Протестуватися на ВІЛ студент Олександр Євсєєв прийшов випадково. Хлопець зізнається, що якби не мобільна лабораторія у центрі міста, здавати кров на аналіз навряд би пішов. Уже в очікуванні результату юнак трішки хвилюється. Стурбованість, звичайно, є, якась знервованість, а так все нормально. Вже за 10 хвилин медики з мобільної лабораторії готові сказати результати. Про стан свого здоров'я дізнався і Олександр. За результатами експрес-тесту антитіл до ВІЛ не виявлено, все добре. Та інколи повідомляти людям доводиться і про позитивний результат аналізу, говорить психолог Тетяна Просяник. На новину про свій статус люди реагують по-різному. Починаючи від шокової реакції, шоку, до неприйняття інформації, тобто людина не лише боїться, вона не вірить в те, що вона може бути ВІЛ-інфікованою. Пройти тест на ВІЛ має кожен, хто піклується про здоров'я своїх рідних і коханих, вважає представник благодійної організації «Світло надії» Сергій Жук. Адже усе частіше хворобу виявляють не в так званих групах ризику. 8 з 10 нових випадків – це абсолютно соціально адаптовані молоді люди. Це студенти, це журналісти, лікарі. Продавці, я не знаю. Кількість виявлених хворих останніми роками не зменшується. Лише у Полтаві на обліку знаходиться 1200 осіб. Взагалі хвороба вже перейшла з розряду невиліковної до хронічної. Із ВІЛ-інфекцією можна жити та народжувати здорових дітей, наголошують фахівці. Диспансерна група наша, вона дорослішає. Чому? Тому що є ліки і людина живе, розумієте? Вона живе і вік її більшає. Перевірити своє здоров'я варто кожному. У Полтаві це можна зробити в двох місцях і безкоштовно. Це студентська поліклініка на Алмазному. Третій поверх, там працює кабінет довіри, там можна пройти експрес-тестування. І поліклінічне відділення СНІ-центру, провулок госпітальний 5. За час роботи мобільної лабораторії в центрі Полтави ВІЛ-інфікованих не виявили, на відміну від подібної акції навесні. Тоді результат одного з тестів виявився позитивним.